Ознаки трудових відносин хочуть закріпити в Кодексі законів про працю. Що це за ознаки та які з цього випливають наслідки, розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам його додивитися до кінця, тому що, по-перше, ближче до кінця відео я ці ознаки екстраполюю на реальні професії і ми з вами разом проаналізуємо. А по-друге, в кінці відео я повідповідаю на декілька коментарів із попереднього відео. Тому додивіться це відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати юридичні консультації безкоштовні, слідкуйте за моїми відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Кабінет міністрів України затвердив законопроект, відповідно до якого описуються чіткі 7 ознак трудових відносин. Цей законопроект пропонують внести в Верховну Раду та прийняти його. Таким чином в Кодекс законів про працю буде чітко внесено та прописано, які є ознаки трудових відносин. Всі завжди прагнуть підписати договори з працівниками так, щоб зекономити на податках і не укладати трудові договори. Підписати договір цивільно-правового характеру ЦПХ, зробити працівника ФОПом. Власне, якраз ці 7 ознак допоможуть правильно це робити, не натикаючись на проблеми. Насправді, ці ознаки, вони в певній мірі все одно існували. Тобто юрист, коли складав договір ЦПХ, чи коли складав договір підприємства з ФОПом, все одно завжди враховував ці нюанси. І ці нюанси, якраз ознаки, вони діставалися із судової практики. Тобто потрібно було проаналізувати декілька десятків судових рішень та визначити ті ознаки, які суд вважає трудовими. Насправді, Кабінет міністрів взяв всі ці ознаки, проаналізував, систематизував та хоче їх закріпити на рівні закону. І це насправді є досить позитивно, тому що будуть встановлені чіткі правила гри, коли можна зробити працівника ФОПом, коли не можна, коли можна підписати з працівником договір ЦПХ, а коли не можна. Все це буде тепер не на підставі якихось там догадок та судової практики, а чітко на підставі норм закону. До речі, як я і обіцяв у попередніх відео, в кінці кожного відео буду відповідати на ваші коментарі та на ваші запитання у попередньому відео. Вже в цьому відео, в кінці відео, ви зможете отримати відповіді на деякі свої коментарі з попереднього відео. І обов'язково пишіть зараз свої коментарі теж, щоб в наступному відео отримати довгоочікувані відповіді. Згідно позиції Кабінету міністрів, згідно їх затвердженого законопроекту, ознаками трудових відносин є такі. По-перше, це виконання роботи за конкретною професією, коли у вас є конкретна особа, яка здійснює за вами нагляд, тобто, по суті, ваш керівник. По-друге, це здійснення регулярного процесу праці, який не спрямований на досягнення конкретного результату, а який спрямований саме на процес роботи. По-третє, це робота у робочому місці роботодавця за конкретним робочим графіком. По-четверте, це надання робочих інструментів, матеріалів чи будь-яких інших засобів, з метою яких, власне, якраз досягається результат роботи. По-п'яте, це систематична оплата праці. По-шосте, це встановлення графіку роботи та графіку відпочинку. І по-сьоме, це встановлення можливості лікарняних, відпусток чи інших соціальних пільг. Я перелічив 7 ознак. Якщо хоча б 3 з них зійдуться, то тоді відносини вважаються трудовими. Якщо сходяться менше ніж 3, тобто 2, 1 або 0 ознак, то тоді ці відносини є нетрудовими. Знову ж таки наголошую, що це лише законопроект, він є неприйнятим, і поки що ці ознаки на законодавчому рівні не закріплені, але так чи інакше ці ознаки, вони є в судовій практиці, і вони на практиці зараз все рівно діють. Тобто ці ознаки можна вважати як такими, що в принципі дійсні, і зараз договори, якраз коли юристи складають, вони так чи інакше все одно ці ознаки враховують. Саме тому давайте ці ознаки візьмемо і екстраполюємо на якісь конкретні професії, на якісь конкретні роботи, які може виконувати конкретна людина. Досить насправді популярне питання, чи в коментарях, чи деколи ви до мене пишете і питаєте мене, чи можна продавця оформити по договору ЦПХ. Я завжди насправді відмовляю, і тепер давайте чітко обговоримо чому. Давайте проаналізуємо самі. Першою ознакою для продавця є те, що продавець працює з 9 до 6, тобто в нього є чіткий графік роботи та чіткий графік відпусток. Друга ознака – це те, що продавець отримує свою винагороду за
конкретний відпрацьований час, а не за конкретний результат. Третє – це те, що продавець працює в вашому робочому приміщенні за вашим товаром, за вашими інструментами, за вашим програмним забезпеченням. Це третя ознака, тобто, як бачимо, легко три ознаки назбирати для того, щоб зрозуміти, що відносини з продавцем є трудовими. На практиці насправді так і є, якщо десь продавець оформлений по договору цивільно-правового характеру чи є окремо оформленим ФОПом, то ці підприємці зазвичай отримують штраф за неофіційне оформлення працівника і за приховання трудових відносин. Крім того, можна і інші ознаки, наприклад, з тих семи, які я перелічив, додати до продавця досить легко. Тобто, фактично, я б сказав, що 5-6 ознак з 7 мною перелічених точно підійдуть для продавця. Але давайте візьмемо іншу посаду та будемо її аналізувати. Наприклад, досить популярною посадою, яку хочуть вписати в межах ФОПа чи в межах договору ЦПХ, це менеджер з продажу. Пройдемося по кожній з ознак. Перша ознака – це виконання роботи за певною професією під контролем керівника. Ну, насправді, в менеджера продажу не завжди є керівник, тому не факт, що він здійснює це під наглядом керівника. По-друге, не факт, що, власне, менеджер з продажу, саме потрібно його називати менеджером з продажу. Наприклад, це може бути агент на укладення угод. Тоді цю ознаку, в принципі, можна легко уникнути. Тобто, фактично, менеджер з продажу стає агентом з продажу і має на це конкретний вид діяльності КВЕД. Друга ознака – це системна оплата праці, яка не прив'язана до результату. Ну, в даному випадку 100% оплата праці буде системна, тому що ви, напевно, що зацікавлені, щоб ваш продажник постійно продавав, ваш агент постійно продавав, і ви йому системно за це виплачували. Проте, знову ж таки, ця оплата, вона не прив'язана до процесу, вона прив'язана до результату. Якщо ваш продажник продав, він оплату має. Якщо він не продав, то він не має оплати, тому, в принципі, цю ознаку теж можна відкинути. Третя ознака – це робоче місце працівника. Якщо ваш менеджер з продажу працює в вашому ж офісі, і в нього є конкретне прив'язане робоче місце, і він за ним виконує свої трудові функції, це є першою ознакою, яку гіпотетично можна кваліфікувати для менеджера з продажу. Проте ця ознака не завжди буде актуальна, наприклад, якщо ваш менеджер з продажу працює віддалено. Четверта ознака – це організація праці, тобто надання інструментів вашому агенту з продажу для того, щоб він здійснював цей продаж. Насправді, тут, знову ж таки, ця ознака прив'язана частково до третьої ознаки, тому що якщо в нього є конкретне робоче місце, звичайно, що в нього зразу і за цим робочим місцем є стіл, комп'ютер і так далі, всі речі, які потрібні для здійснення продажів. Якщо в нього немає робочого місця, то, скоріш за все, інструментів продажу в нього немає, він себе ними забезпечує самостійно. Тому ця ознака, знову ж таки, якщо він працівник в офісі, напевно, що буде характерна. Якщо він поза штатом працює, тобто не в офісі, то ця ознака не буде характерна для нього. Тобто, поки що ми маємо дві гіпотетичні ознаки. Якщо в нас додасться ще хоча б одна, то тоді це точно буде найманий працівник. Але якщо ми ці дві ознаки будемо віднімати, тобто це менеджер з продажу віддалений, то тоді це не будуть трудові відносини. П'ята ознака – це систематична виплата винагороди. Ну, напевно, що систематична виплата винагороди продажнику агенту з продажу буде точно, тому що, знову ж таки, як я казав, ви хочете, щоб він постійно вам продавав. Згідно судової практики, систематична виплата винагороди – це 3 рази і більше протягом певного конкретного періоду, наприклад, місяця чи року, але в більшості ця ознака, скоріш за все, для вас підійде. І якщо це ваш внутрішній менеджер з продажу, який працює у вас в офісі, то вже, напевно, на цьому етапі інспектор з Держпраці буде кваліфікувати це як вашого працівника, а не як окрему самозайняту особу, чи ФОПа, чи працівника по ЦПХ. Шоста ознака – це трудовий розпорядок і робочий графік, а також час відпусток. Ну, очевидно, що вам, напевно, все рівно, чи має ваш менеджер з продажу графік відпусток, чи немає. Вам головне, щоб він продавав. Тому цю ознаку теж зразу відкидаємо. Сьома ознака – це компенсація витрат на відрядження чи компенсація робочих витрат вашому менеджеру з продажу. Ну, напевно, що ви можете окремо як компенсацію не виплачувати йому, тому що, в принципі, в межах винагороди процент за успіх при укладенні угоди, в цей процент вже, напевно, що буде вкладено якраз і ця компенсація в тому числі, вона не буде прописана окремим пунктом чи десь окремою графою витрат, тому цю ознаку теж можемо зразу відхилити. Тобто, як ми бачимо, судячи з аналізу всіх цих 7 ознак, менеджер з продажу може бути як і менеджером з продажу по трудовому договорі, так він може бути і агентом з продажу як окрема незалежна людина чи ФОП.
Тут досить важливим буде якраз це розмежування, чи працює він у вас в штаті за робочим місцем, чи він працює десь віддалено. Хоча, знову ж таки, якщо правильно прописати договір, на підставі якого ви з ним працюєте, то і цих ознак частково теж можна уникнути. Тепер повідповідаю на ваші питання із попереднього відео. Питання номер один. Зачитаю його. Привіт, Богдане. Ну, наприклад, я надав папірець перевіряючому про свої доходи, але йому, наприклад, цього стало мало. І чи має він право вимагати виписку? Наприклад, з привату для бізнесу за період в 3 роки. Чи особистого обліку буде достатньо? Питається Василь Цупа. Ну, насправді, пане Василь, дивіться, в даному випадку ви повинні свій дохід підтверджувати первинними документами. Тобто будь-які первинні документи, які підтверджують ваш дохід як ФОПа, вони мають бути надані перевіряючому інспектору. Наприклад, якщо ваш дохід є по банку, тобто вам з рахунку на рахунок скидали, очевидно, що виписку у вас можуть запитатися, і самого обліку доходів буде недостатньо, тому що ваш облік доходів, який ви ведете, мусить на щось опиратися, або на виписку з банку, або якщо ви брали готівку, то, наприклад, на виставлені рахунки, договори чи акти прийому-передачі, на підставі якого ви надали конкретну послугу. Читаємо наступне питання. Питається про договір позички. Договір позички. Якщо приміщення передав безоплатно мій батько, чи маю я щось фіксувати для податкової? Питається Коля Лущ. Коля, дивіться, в даному випадку, якщо ви отримали як ФОП безоплатно товари або послуги, ви повинні оці безоплатні товари або послуги, в тому числі приміщення, яке вам надано безкоштовно, фіксувати як свій дохід. Наприклад, оренда такого приміщення коштувала би 2000 гривень в місяць. Це означає, що це безоплатно отримане приміщення ви повинні зафіксувати собі в обліку доходів, а також в звіті, як 2000 гривень в місяць з доходу. І сплатити 5%, якщо підприємець на третій групі, або просто включити в склад свого доходу, якщо ви підприємець на першій чи на другій групі, і заплатити фіксований єдиний податок. Друзі, очікую ваші питання у цьому відео, для того, щоб в наступному відео теж розглянути найцікавіші та найпопулярніші питання. Сподіваюсь, вам це відео було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися, як перевірити конкретну посаду, конкретну роботу на наявність чи відсутність прихованих трудових відносин і зможете оцей аналіз зробити для конкретно своїх якихось робіт і зрозуміти, чи є у вас ризики. Якщо вам потрібні платні послуги чи консультації адвоката, контакти для звернення до мене за запитом є на цьому відео, завжди буду радий допомогти. Обов'язково пишіть свої питання під цим відео та очікуйте відповідь в наступному відео. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Побачимось в наступному відео.